Очистимо Прикарпаття від Януковича. На в'їзді до президентської резиденції Синьогора у Гуті активісти провели акцію під такою назвою, яку назвали екологічною. Близько 20 учасників взяли в руки мітли і почали підмітати, зауваживши, що таким чином треба позбуватися зла. Мітингувальники прийшли до резиденції Януковича з плакатами «Вітя, чао! Я прийшов, бо рабів до раю не пускають! Віктор – це перебор, Синьогору дітям!» В акції взяли участь близько 80 людей. Її організатори називають попереджувальною. Зокрема, депутат обласної ради Тарас Парфан зазначив, що якщо президент все-таки наважиться приїхати на Прикарпаття, то його зустрічатимуть відповідно. Будемо знати, коли Віктор Янукович, якщо все-таки сюди не відвідається, то думаю, що прийдемо з якоюсь колядою, а ще, може, краще розкажемо йому, як на Прикарпатті на давніх традиціях виганяли злих духів. Учасники акції вимагали, щоб президент Янукович віддав свою резиденцію народу, адже все одно не користується нею. Синьогора належить мешканцям Прикарпаття, стверджують організатори акції. Для того, щоб там було, наприклад, відпочинковий комплекс для дітей, або для молоді, адже президент відвідав буквально декілька разів цю резиденцію протягом всіх 3 років, хоча на реконструкцію її витратили близько 250 мільйонів гривень. Тобто це абсолютно неефективне використання коштів. Загалом акція тривала близько години. Всі охочі змогли виступити з промовами. Крім того, з резиденції вийшло кілька представників, яким передали резолюцію Євромайдану. Наприкінці кожен охочий міг взяти до рук віника та вимести зло із Прикарпаття. Молодці! Молодці! Молодці!